З 1 листопада 2021 року і впродовж цього зимового періоду на внутрішніх водоймах Запорізької області триватиме заборонене виловлення біоресурсів саме на зимувальних ямах. Що це означає? В даний період на ділянках, які затверджені наказом, забороняється будь-який вилов, як промисловий, так і любительський. З ділянками щодо місць розташування зимувальних ям ви можете ознайомитися або на сайті Запорізького рибохідного патруля, або у мережі Facebook. Одразу зауважимо, що ділянки зимувальних ям є традиційними і вони майже не змінюються щороку, але цього року вони були зменшені для того, щоб рибалки-любителі мали змогу виходити на риболовлю у звичних для них місцях, але без шкоди для водних біоресурсів. Так, від причалу «Бомбардир», яхт-клуб «Бомбардир» до розважального комплексу «Орбіта Люкс» відкрита залишається на новому руслі Дніпря ділянка, 50-метрова ділянка, 50-метрова ділянка від берега та вглиб водосховища. По старому руслі Дніпра це від гранітного кар'єру до затоки Вирва. Також залишається відкритою ділянка так звана протока Левкові Ями. І крім того, Балабинська затока залишається закритою лише 300-метрова зона від насипної дамби. Інша ділянка залишається відкритою. До 30 листопада поточного року відкрита навігація для маломірних суден, тому це не буде порушенням як правил любительського рибальства, так і тобто правил пересування. Тобто з човна можна рибалити? Поза межами зимувальних ям. Добре. По-друге, рибальство на зимувальних ямах дозволеними знаряддями малого передбачає відповідальність адміністративну. Що це означає? Частина 3 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф від 17 гривень до 170 або попередження. За порушення правил рибальства з використанням заборонений заряд лову або перевищення добової норми вилову, штраф від 340 до 680 гривень та нарахування збитків за кожен незаконно виловлений екземпляр. Тут варто зауважити, що наразі збитки за незаконний вилов збільшені в 10 разів, наприклад, один карась сріблястий буде коштувати 1564 гривні, а плітка 1532 гривні, а один судак 3,5 тисячі гривень.